В ефірі новини, в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Спецкомісія з розслідування падіння Су-27 збирається в Староконстянтинові. І стало відоме ім'я американського пілота, який загинув. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника прес-центру командування повітряних сил Збройних сил України Дмитро Струтницький. Нагадую, винищувач Су-27 розбився 16 жовтня близько 17 години поблизу населеного пункту Уланів Вінницької області. Злетів він із аеродрому у Староконстянтинові, повідомив Андрій Агєєв. Екіпаж літака складався із двох пілотів – українця Івана Петренка та пілота повітряних сил Нацгвардії штату Каліфорнія Сполучених Штатів Америки Сета Нерінга. Обоє загинули. Винищувач Су-27 належав 831-й бригаді тактичної авіації із Миргорода Полтавської області. Військова прокуратура Центрального регіону продовжує розслідування падіння військового літака. На місці працює група офіцерів командування повітряних сил Збройних сил України, провідні спеціалісти літаючої лабораторії та інші фахівці. На даний час вони збирають матеріали для розслідування та встановлення причин авіакатастрофи. Попередніх висновків поки що немає. За заявами Національної поліції, які вони заявляють, те, що вони заявляють, були знайдені бортові самописи літачі. Багатонаціональні навчання «Чисте небо» 2018 після аварії літака продовжуються. Про це нам телефоном повідомив офіцер регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Андрій Агєєв. За його словами, у навчаннях беруть участь усі військовослужбовці та усіх типах літаків. Скасували заходи для представників засобів масової інформації. Мовчазна хода за свободу відбулася у Хмельницькому. Акція приурочена Європейському дню боротьби з торгівлею людьми, який відзначають 18 жовтня. Про це повідомила організаторка заходу Оксана Устинова. За її словами, мета мовчазної ходи – це привернення уваги громадськості до небезпеки потрапляння у ситуацію торгівлі людьми та підвищити рівень обізнаності населення. Як відбувалась мовчазна хода, ви зараз бачите на екрані. Якщо говорити про статистику по Хмельницькій області, то в нашу організацію, ми працюємо вже 15 років як сервісна організація, тобто надання допомоги постраждалим особам, це більше 4 тисяч постраждалих за 15 років отримали допомогу від нас. Якщо про сьогоднішню статистику говорити, десь близько 10, в районі 10 постраждалих щомісяця звертаються до нас, розповідають про ті історії страшні, які з ними трапилися. Або це було в 18-му році, або попередні роки. Торгівля людьми – це важкий злочин, і терміну давності для неї не існує. За словами старшого оперуповноваженого в особливо важливих справах відділу із боротьби зі злочинами, пов'язаних із торгівлею людьми обласного управління Нацполіції області Тараса Керницького, на території Хмельниччини з 2011 року кількість скоєних злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, збільшилася. На жаль, сумна статистика, за 2017 рік було задокументовано два факти, станом на 2018 – три. Від початку року відділом по боротьбі зі злочином, пов'язаним з торгівлею людьми, в головному управлінні в Хмельницькій області, було задокументовано три факти на території Хмельницької області, а саме два факти передачі дітей в оренду і один факт продажу в другу сім'ю для виховання мамою дітей. На жаль, це велика проблема, це кримінальна відповідальність за це. Санкція статті передбачає від 3 до 15 років Кримінального кодексу за статтею 149. Прем'єрний показ мультидисциплінарного проєкту «Розділові» відбувся у Хмельницькому міському будинку культури. Обласний центр став одним із чотирьох міст України, де його презентували. «Розділові» – це перформанс режисерки Ольги Михайлюк та українського поета Сергія Жадана. Свої вірші він зачитував у музичному та відеосупроводах. На прем'єрі мультидисциплінарного проєкту «Розділові» побувала моя колега Анастасія Олексюк. Подробиці у сюжеті. Мультидисциплінарний проєкт «Розділові» створений у 2014 році. За цей час у ньому змінились не тільки текстуальне наповнення, а й додались нові учасники із Білорусі та Польщі. Це дуже особливий проєкт, одразу треба зазначити. Його учасники живуть в різних містах, навіть в різних країнах. Тобто музиканти у нас приїхали з Польщі і з Білорусі. І учасники цього проєкту, вони мають дуже багато власних якихось там індивідуальних творів, проєктів.
фахівців, кожен в своєму напрямку. Але от раз на рік, ну не применшую, насправді раз на рік вони збираються в Розділові. Перформанс в Розділові авторства режисерки Ольги Михайлюк та українського поета Сергія Жадана у Хмельницькому демонструється вперше. Щоб побачити проект вживу, Денис Карабань приїхав сюди із Сум. Розповідає, що із творчістю Сергія Жадана знайомий вже близько 16 років. Так склалося, що мені простіше приїхати в Хмельницький на Жадана, ніж він приїде до нас. Проєкт «Розділові» мені цікаво, як це поєднується його вірші і музика, там, де він, ну, якщо можна так сказати, він співає в собаках, то тут він просто буде начитувати і це буде щось гратися. Тобто цікаво таке поєднання. Хмельницькі вчителі Людмила Міль та Валентина Ксьонова прийшли на презентацію проекту із бажанням дізнатись про нову сучасну поезію. Вчителі повинні все бачити, все чути. І вони повинні йти много часу. Да, много, якщо так можна сказати, з часом. Тому вчителі тут і присутні. Очікую гарних, приємних вражень. Запросила мене моя учениця. Я спочатку так сприйняла з долею такого, знаєте, іронії, скептицизму. Кажу, Оксана, я цей модернізм сучасний, напевно, не зрозумію. Вона каже, от ви прийдіть і побачите. Проект «Розділові» поєднує у собі живу та електронну музику, поезію та рухомий відеоряд. Це така ціла історія поетична, яка поетична, музична і візуальна, тут я себе поправлю. Вона буде тривати близько 2 годин. В цьому, мабуть, і перевага таких творів мистецьких, що кожен може для себе проінтерпретувати по-своєму. Ну, тому що, ви знаєте, поезія, музика, візуальна – це такі дуже об'ємні історії, які про все одночасно. І тут, мені здається, що ви будете запитувати в глядачів, які вийдуть з вистави, що кожен про щось своє розкаже, про що був цей твір. Презентація оновленого проєкту «Розділові» відбувається раз на рік у різних містах України. Анастасія Олексюк, Володимир Паламар, новини «Поділля-Центр». Відкрита першість легкої атлетики пройшла у обласному центрі. У ній взяли участь юнаки та дівчата молодшої шкільної групи. У відкритій першості змагалися спортсмени з Хмельницького, Нетішина, Городка, Дунаївців та Жмеринки. Про перебіг змагань розповість моя колега Ірина Хижа. В обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді проходить відкрита першість обласного центру з легкої атлетики. У змаганнях беруть участь спортсмени 2007 року народження і молодші. Дітки є зовсім маленькі і вони тільки почали займатися. Є діти, які вже займаються певний час, тому вже в них є і певні рухові навики, і більш кращі фізичні можливості. Але взагалом радує те, що діти є, діти приїжджають, діти намагаються показувати найкращі результати, в кого краще, в кого гірше. Тим не менше, зараз дуже важливо для таких дітей змагатися, отримувати змагальну практику. У дистанції на 60 метрів було 9 забігів серед юнаків і 8 серед дівчат. 11-річний легкоатлет з Хмельницького Денис Салюк під час фінального забігу посів перше місце серед юнаків. Його результат – 8,71 секунди. Мені було дуже страшно, що я не зробив фальстарт, щоб мене не зняли в фіналі і щоб нормально пробігтися. Мені дуже подобається легкоатлетика. Я ще з садика дуже швидко бігав, постійно просив пробігти круг. Мій папа і мама теж займалися спортом. Я захотів теж займатися таким спортом. 10-річна Катерина Крушинська легкою атлетикою займається 2 роки. Під час фінального забігу відстань 60 метрів вона подолала за 8,79 секунди. Я дуже хвилювалася. Я хотіла зайняти перше місце. Перед фіналом мені було дуже страшно, я думала, що в мене нічого не вийде, але я зібралася і постаралася виграти. Я люблю займатися легкою атлетикою, бігати, стрибати в довжину. Мені подобається цей спорт. Наступні змагання з легкої атлетики для спортсменів молодшої шкільної групи відбудуться 17 листопада у Вінниці. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля-Центр». Поки це всі новини, які ми встигли для вас підготувати, дивіться більше у наступних інформаційних випусках.